Відкритий чемпіонат міста з дзюдо відбувається в Тернополі. Змагаються майже 400 хлопців та дівчат віком від 9 до 17 років з різних областей України. Зараз відбувається фінальний поєдинок у ваговій категорії 38 кілограмів. Борються Тимур Іванюк з Хмельницького і Макар Загной з Нікополя. Зараз Макар представляє команду Івано-Франківська. Тимур у цьому поєдинку програв. Я не задоволений з собою, але радий, що я отримав друге місце. Просто треба було слідити за суперником, а не просто починати боротися. Я навіть захват не брав. Суперник був тяжкий. Я йому був в Хмельницьку програв, а тут я вже взяв у нього реванш і виграв. А це фінальний поєдинок дівчат у ваговій категорії 63 кілограми. Борються Ангеліна Гаврилюк і Валерія Зух. Обидві дівчини з Рівненщини. Ангеліна у цьому поєдинку програла. Ногу не заблокували. Якби б я заблокувала, то в мене все би вийшло. Ну я забула і в мене друге місце. Перша соточка була, я її відбула і виграла. Друга соточка я програла. Третя соточка це була фінальна, і саме із-за того, що мені підказував тренер, і я зробила передню, то я виграла. Чемпіонат Тернополя – заключні змагання з дзюдо в цьому році, розповів організатор чемпіонату Віталій Гнатишин. 8 вікових груп, а в кожній віковій групі щонайменше від 6 до 10 вагових категорій, тому що це різно. Це від 24 кілограм у юнацтві до 30, до 50, до 60 кілограм. Звичайно, більший вік, він міцніші хлопчики, дівчатка справніші, і там вже вагові категорії розділяються більше і поширюються у діапазоні. Такі змагання в Тернополі відбуваються вчетверте, каже Віталій Гнатишин. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.